Черга у кілька кілометрів. Рух автівок уповільнений 5-10 метрів за годину. Така ситуація наразі на словацько-українському кордоні. Аби перетнути КПП Вишня-Немецьке, знадобилося 30 годин. Люди, стомлені дорогою, нервують через затори. Так стоїмо у 3 години від рана. Я вже скільки зараз є? Пів дев'ятої, от трьох, пів десятої. Як, а яка причина, як думаєте? Ну, дуже, я думаю, що наша таможня служба дуже просто занедбана, а взагалі не роблять свою роботу, яку б мали робити. То є тут проблем, про те, що люди тут на сонцю ся парять, без їди, без води, без нічого. Йо? А то б могли ми скорше спробувати пропустити люди. Я думаю, що не дуже. Не всім то любиться, як працює. То завжди так чи тільки тепер? Та ні, то тепер перед святами. Причини не знаю. Причину треба питати там. Ні, не знаю. Я перший раз я йду так, як котя в воді. Котеня в воді сам по собі. Відсутність елементарних речей, вбиралень, смітників, які з'явилися тільки ближче до КПП, і як наслідок засмічені узбіччя. Спочатку і фури, і легкові машини стояли в одній черзі. Далі, ближче до пункту пропуску, прикордонники таки розділили потік транспортних засобів на три частини. Окремо каміони, автівки на розмитнення та автобуси і легковушки на перетин кордону. Я лично від 4 часа утра стою. А яка причина? Якісь є припущення? Поки ніяких причин, поки нам не говорять нічого. Казав, я тільки питав, що там на границі казали, що всіх у нас пускати був через веса. А що таке, на що нас пускали з веса? І за то закрили, каже, що тут. Бо там з правої сторони ще нікого немає, ні одна машина не йде. Машина розтаможка, я не знаю, що розтаможка. Розтаможка машина і фури всіх нас пустили в одну кулію. А що там, ми самі не знаємо. Ми вчора брокер вже загнав документи мої тут, і ми можемо спокійно, бо там вже має бути максимум півгодини, 10-15 минут. Ні, не через документи, то точно. Документи все роблять скорше, а потім вібером це або ватсапом передаються документи. І все. Варто додати, по мірі збільшення тривалості перебування у черзі, люди самоорганізувалися. Один чоловік взяв на себе функцію контролю руху автівок і будив водіїв, що дрімали за кермом. Кілька нахаб, які хотіли приїхати без черги, повернули і викликали поліцію. А то, бо видиш, без черги всі йдуть. Возять каміони, всі ходять. Бочки всякі, 10-12 бочок пішли. Це тяжко роблять, так видиш. Дуже повільно працює, дуже. Дуже слабо, дуже слабо. Взагалі все стоїть. Три перезмінки, через що кілька годин тиша, потім повільний рух. І за добу таки дісталися КПП. Тут сам процес розмитнення зайняв в середньому годину-півтори. Це і зважування, і декларування, і технічний огляд авто, і митний контроль. Якщо про копії документів подбати завчасно, діло йде швидше. У іншому випадку процедура затягується. Телефоном речниця Чопського прикордонного загону пояснила, працюють у штатному режимі. Черга тільки зі словацького боку через ажіотаж з розмитнення машин і потік вантажівок з гуманітаркою.